Поетичний марафон «У моєму серці Україна» провели в Тячеві з нагоди Дня державного прапора та 31-ї річниці Незалежності України. Понад 30 талановитих учасників декламували вірші видатних українських поетів, а деякі митці представили власну поезію. Отож, бо папороть сподобала весну, та й каже їй: «Я, сестра, цвіт тобі зішлю, а ти до мене парубка зверни, щоб той зостався до нової пори». Наталія Ряшко продекламувала власний вірш, присвячений українській легенді про цвіт папороті. Його вона написала для участі в урочистому дійстві, хотіла долучитися до патріотичного свята. Працювала протягом однієї доби під впливом Купальської ночі. А цей вірш йде ніби переосмислення цієї легенди, саме як папороть просила весну, щоб та привела їй парубка, а вона натомість віддасть їй цвіт. І кожну купальську ніч ця папороть розцвітає, і цю квітку може зібрати тільки парубок. Через це на цьому і основується моя ніби легенда вірш. Поетичний марафон проводять у Тячеві щороку. До заходу долучаються юні митці Тячівщини, автори поезії, учасники гуртків художнього слова, вихованці Центру позашкільної роботи та клубні заклади громади. Ми хочемо, звичайно, щоб кожна дитина, кожен учасник цього поетичного марафону зрозумів, наскільки важливо українське слово в цьому, не тільки на цей період, що ми маємо такий складний у державі, але взагалі в усьому. Розвиток українського слова та популяризація поезії є метою традиційного поетичного марафону «У моєму серці Україна».